Марія Петрі вже понад 30 років поспіль створює сирних коників. За її словами, традиція виготовляти сирні коники зародилася саме у Брустурах. Щоб приготувати коникам, сир спочатку ставлять у кип'яток. Тоді він стає м'якшим і схожим на пластилін. Потім вже із еластичного сиру жінка починає ліпити коника. Ну, треба пильнувати сир, щоб він так натягувався, як кісто. Він, ну, теж йде і ножка вверх, і вниз. Треба дуже тут у соли його вирівнувати. То зразу з гарячої води у холодну кладати. Можете такий колачик собі зробити, колись на весілля. Отакі на руку клали колачики, що колачик – це сім'ю стримує. Залюбки Марія Петрів показує нам, як виліпляти сирного коника. Справа цікава, але потрібно робити все швидко. Витягую лапки. Витягую дві лапки, щоб наперед роблю голову. Майже по половині, але на тулуб більше даю. І потім задні лапки і хвостик. І голову. Вушка, мордочку, і так витягую. Зараз жінка часто проводить майстер-класи. За її словами, з кожним роком про гуцульську традицію починають забувати. Тому, каже, важливо передавати знання та вміння молодому поколінню. Ольга Грицев, Андрій Левків. Новини телерадіокомпанія «Раї».